Усім привіт! Хочу вам показати зручні та стильні кросівки для дитини від бренду Leftys. Вони йдуть з таким принтом Star Wars, дуже класні, милі. Комфортна підошва розрахована для активних ігор малюка. Зверху якісна еко-шкіра. Ось такі липучки. І гасенький язичок, і всередині текстильна підкладка та устівка. Дуже крута та стильна модель. Придбати можна на нашому сайті ilovemami.com.ua.